Жителька Галицинівської громади Надія каже, радіє новозбудованому мосту. З березня минулого року жінка не мала змоги поїхати до рідних. Раніше от мосту довгий час не було. Як переїжджали? А не як, люди в селі не жили ж. Ніхто не їздив сюди. Обстріли нас були. Ми то виїхали. Тепер можна їхати до рідні. Ми не бачилися більше півтора року. А якісь інші шляхи, дороги були, можливо? Степом, ми ж не знаємо, чи то можна їздити. Новий міст через канал річки Інгулець дозволить волонтерам доставляти гуманітарну допомогу між селами, говорить староста сіл Галицинівської громади Сергій Алдобаєв. У нас недалеко за 3 кілометри була лінія фронту. Доставка хліба, продуктів, і так само води. Також важливо це для аграріїв цей міст, тому що зараз починають засівати помаленьку поля, і це міст якраз з'єднує тут нашу громаду. У березні минулого року російські військові зруйнували міст, що об'єднував села Галицинівської громади. Канал річки Інгулець був перешкодою для аграріїв, говорить Віктор, місцевий фермер. Хіба все время об'їжджати, чи дорогі купав, проїхати тяжко. А так, зараз буде і мост гарний зробили. Для виконання цих всіх робіт, які нам потрібні, обов'язковий міст, бо канал теж є перешкода, яку не можна перевернути. Канал – це дренажний, зараз води обмаль. Раніше це все було заповнено водою. Зараз не заповнено водою, але перешкода добра, бо канал глибокий. Нова переправа довжиною 18 метрів. Вона витримує навантаження до 120 тонн, говорить Віталій Кім. Це сполучення для громади та для людей. Тобто для кожного мешканця села його міст найважливіший. Всім все одно, що відбувається десь далі. Тому важливо те, що зараз за допомогою наших військових, за допомогою United платформи, це 10-те місце, ще є мости, які відбудовували Укравтодор, і це відбувається скрізь, де вони були зруйновані. За півтора місяці бійці Державної служби транспорту збудували міст, говорить генерал-майор Богдан Бондар. Скільки часу зайняло будівництво цього моста? Я думаю, десь півтора місяця від початку і до кінця. Трошки нам мішали погодні умови. Знову ж таки, коли була підірвана гребля, там були певні причини, і ми трошки його розтягнули по часу. Гроші на будівництво виділив донор «Юнайтед-24», розповів Віталій Кім. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.